З'їла кілька шматочків і загриміла в реанімацію. На Кіровоградщині 43-річна жінка отруїлася дикорослими грибами. Їх мешканка Новоукраїнського району зібрала на околицях закинутого саду. Що це були за гриби – не знає. Коли повернулася додому, делікатеси відварила та закатала в банки для консервації. Поки порилася на кухні, приготовані грибні наїдки скуштувала. А вже за півгодини після перекусу відчула нудоту. Почало знобити тіло і помутніло в очах. Недовго думаючи, жінка викликала швидку, яка ушпиталила її у лікарню. Лікарі при зверненні відразу поставили діагноз отруєння дикорослими грибами. При госпіталізації її стан розцінювався як середньої важкості. Що відомо на сьогоднішній день, стан здоров'я її стабілізувався. Відповідно, вона отримує медичне лікування, симптоматичне медичне лікування. Сьогодні стан стабілізувався, перебуває у стані середньої важкості.